debacie poświęconej pracy i rozwojowi przede wszystkim kobiet, które są obecnie w Polsce, czyli kobiet z Ukrainy. Nasze spotkanie będzie tłumaczyła, jest z nami pani tłumacz. Dzień dobry. Доброго дня, сердечно вітаємо всіх шановних присутніх і думаємо, що сьогоднішня панель дискусійна буде дуже для вас цікава, тим більше, що вона актуальна і стосується пошукування праці для українських громадян, саме для українських жінок. Chciałabym powitać naszych dzisiejszych prelegentów i zaraz oddać im głos, aby troszeczkę mogli opowiedzieć o sobie słowem wstępu. Więc w pierwszej kolejności witam tutaj jedną z liderek inkubatora przedsiębiorczości ukraińsko-polskiej i od razu oddaję głos. Dzień dobry, dobrego dnia. Chcę zapytać was od razu, czy mają kilka ludzi z Ukrainy, czy mają ludzi z Ukrainy? Підніміть, будь ласка, руку. І я вам скажу, що в цьому моменті я дуже тішуся, що ми маємо своїх людей тут близько, що ми всі разом. На жаль, як то кажуть, зараз маємо мурашки на шкірі, говорю такі слова. Ситуація нас змусила, що ми були тут, тому що я більш ніж впевнена, що не всі тут з власної волі. Але все-таки сьогодні поговоримо про те, що можна зробити, щоб і тут осягати цілі, щоб і тут розвиватися, і щоб собі влаштувати своє життя. Мене звати Аліна, я студентка, я шумеринчанка з Вінницької області, з маленького міста, яка 3 роки вже теж проживає тут і навчаюся в Варшаві, тому якщо таким маленьким досвідом, то зможу поділитися сьогодні з вами. Доброго дня, день добрий. Мене звати Каріна, я зі Львова, я також поділюся з вами досвідом, як тут знайти роботу, і ми вам допоможемо, як полегшити наше життя в Польщі. Я теж привітаюся, я маю на ім'я Тетяна, так само як і ви, я приїхала з України не 3 роки тому, а саме 7 березня. І, в принципі, можу розказати те саме історію, що і ви знаєте. Центральний регіон, близько Києва. Працюю зараз з дітками, з українськими дітками, допомагаю їм доставатися тут. І, звичайно, я вас дуже добре відчуваю. І завжди є з вами, ви є моїм народом, так? Ми всі є українцями, так? Хочеш, і зараз перебуваємо на гостинній польській землі. Bardzo dziękuję. Z nami także prezes Stowarzyszenia Zostań w Polsce, oddaję też głos, jakby tu potrzebowali pomocy. Szanowni Państwo, Stowarzyszenie Zostań w Polsce niedawno zostało zarejestrowane. Powstało na bazie analiz, ale również i potencjału ludzkiego Warszawskiej Izby Gospodarczej, również i analiz naukowych. Значить, стовариження повстало на основі наукової праці, а також на реалізації практичних планів. Отож, окажуть ще, що від вже вілу лад, за взгляду на недосконалість польського права господарчого, маємо в середніх і малих фірмах в Польщі проблем з сукцесією. Наші діти, викшталчухи, вибирають інші місця, realizacji własnych aspiracji zawodowych, no bo świat dla nich jest transparentny, otwarty, są świetnie przygotowani do tego. Не дивлячись на те, що часами польське законодавство може мати якісь недоліки, то товаришення займається саме такими пошуками вирішення нестандартних, можна сказати, проблем. І, звичайно, стосується дитини саме в сфері освіти і вже має досить певні успіхи. Dlatego też chcemy na pewne aspekty funkcjonowania tutaj w Polsce zwrócić uwagę, ale jednocześnie wywołać pewien potencjał emocjonalny, że jednak jest to nasz kraj pod tą szerokością geograficzną i ze względu na charakter naszego narodu pokoleniowy musimy o niego dbać. Zwyczajno zwrócić uwagę na to, że є багато наших громадян українських і якось це поєднати, так, щоб співпраця була і з бізнесом, співпраця з людьми, з людським потенціалом, спільно діяла на користь обох держав. Але теж ході о тих, хто ж тут до Польщі приїжджають,
kształcą się. Chodzi o to, żeby widzieli tutaj przyjazne miejsce do realizacji swoich celów życiowych. W styczniu nie mieliśmy oczywiście pojęcia, że za chwilę będziemy mieć 2,5 miliona czy 3 miliony naszych sąsiadów z Ukrainy, z którymi trzeba będzie odnieść sukces, mam nadzieję. Звичайно, ніхто не очікував, що ще, наприклад, в січні місяці ми будемо мати скоро вже вже в березні стільки людей з України. І бачимо, що багато людей, які приїхали вже до Польщі, вже мають деякі певні досягнення і певні успіхи. Dlatego, ніяко декларуємо przesłanie до діаспори українців в Польщі, możemy tak to śmiało powiedzieć. Zostań w Polsce na tak długo, na ile będziesz potrzebował, na ile będziesz musiał. I takie, my czujemy takie duże marne hasło. Przyjeżdżajcie do Polski, ty możesz to zrobić, skiki chcesz, skiki możesz i masz czudową możliwość sam dosiągnąć tego uspiechu i dobrej realizacji. Ale jak jesteś tutaj, to wymagaj od siebie samego, ale również od Państwa, aby poszerzyć swoje kompetencje, swoją wiedzę, tak żeby być lepiej przygotowanym do konkurencji. Mam nadzieję, że za te kilka, może trudno, nawet kilkanaście lat zjednoczonej Europie z Ukrainy. Zawsze musimy liczyć na to, że liczyć na dopomogę polskiej dyrżawy, psychicznej opieki polskich ludzi. My musimy jeszcze dbać o swój własny rozwój, samodoskonalować, namagać się dosiągnąć jakiegoś cieli, same cielespremowaność i bażania pracować, co będą podstawowe czynniki naszego uspiechu. Bardzo dziękuję. Już poniekąd odpowiedziałeś na moje pierwsze pytanie. Ale tylko jeszcze dopytam, bo chciałabym też poznać tutaj stanowisko pań. Mianowicie, jak zmienił się ten rynek pracy? Bo dobrze wiemy, że się zmienił w momencie, kiedy do Polski przyjeżdża tyle kobiet z Ukrainy. Jak ten rynek pracy się zmienił oraz jakie perspektywy na zatrudnienie w Polsce mają kobiety z Ukrainy? I to pierwsze pytanie do Ciebie, Karol, proszę. To było pytanie, jakie perspektywy mają dzięki w Polsce, tak, z Ukrainy? Ja odpowiem może w ten sposób. 30 lat temu w Polsce mieliśmy transformację polityczną, gospodarczą, ustrojową. Ale że w Polsce mamy pewne możliwości dla tego, żeby budować drugi potencjał, czy człowiecie, czy żywności. Człowiek wtedy był młodszy o te kilkadziesiąt lat, ale nie zastanawialiśmy się wtedy nad pewnymi aspektami formalnymi. Człowiek szedł do przodu, bo był zdeterminowany, bo była taka potrzeba. Ще 50 років тому ми не задумались над тим, чи буде якась потреба в самореалізації взагалі. І дітей, щодо в паніях з України, є за потенція, ponieważ є детермінація, jesteście tutaj ze своїми дітьми, треба зайнятися на нову організацію життя. І абсолютно я бачу również по контактах właśnie з паніями з України, що дуже хочуть, wiele się pytają. Trzeba stworzyć takie warunki, aby można było również i pozyskać na rozwój kapitał. My spostrzegamy teraz taką sytuację, kiedy przyjeżdżają nie proste żonki do Polski, a żonki z dziećmi. I zwyczajnie dzieci to jest ważnym czynnikiem i takim, można powiedzieć, motywacyjnym reaktorem do ruchu żonki w terenie, do samodoskonalenia i samorealizacji. Dzisiaj już widać, że chociażby w ośrodkach wielkomiejskich spadły ceny pewnych usług. Tych nie ukrywajmy, które są szare i krewy i oficjalnie również. Zaraz do polskich instytucji zobaczymy bardzo zwanym żywok z różnymi kontraktami. Bo kobiety z Ukrainy po prostu biorą się do roboty. Skończyło się 40 zł na miesiąc, bodajże chyba na koniec czerwca, no i trzeba będzie zarabiać na życie. I zaraz przyjmujemy na przykład у нас червень місяць, так, уже скінчаються виплати, період виплати закінчується, і кожен мусить подумати добре, встановитися, а як рухатись далі. Але в добре зорганізованому państwie імпровізація – це тільки частина елементу функціонування. Треба жодати розв'язати системово. Треба подумати про реальні майбутні кроки, що ми маємо робити вже сьогодні. No i właśnie o te rozwiązania systemowe chodzi, samorządy gospodarcze,
mocne i rozbudowane w Polsce dzisiaj występują do rządu, aby przygotowywać aplikacje do Unii Europejskiej i tworzyć te programy. I tak zwyczajno polski urząd wracają do Unii Europejskiej z konkretnymi projektami, wymogami, co mamy robić dalej, żeby zwiększyć te należenia roboty, jakieś podwyższenia w kursach kwalifikacji, coś konkretne dla naszych obywateli w Ukrainie. Warszawska Izba Gospodarcza wspólnie z agendami województwa mazowieckiego, marszałka Stoźnika, przygotowuje do tej chwili założenie takiego programu, z którego ma wynikać, że jeśli jesteś zdeterminowany, jeśli masz odpowiedni poziom kompetencji, względnie chcesz te kompetencje zdobyć, to możesz uzyskać kilkadziesiąt tysięcy złotych na stworzenie własnego miejsca pracy. Зараз нині Варшавська Ліга Господарча відстоює такі програми, що вони саме відповідали спеціалізації чи професії жінки з України. Якщо ти маєш бажання працювати згідно свого фаху, якщо ти маєш компетенцію, якщо ти згідно, наприклад, якось підвищувати свою кваліфікацію, то, звичайно, будуть призначені кошти, певних тисячах там злотих на те, щоб тебе підтримати. Так, як то в прошлості було диспозиції поляків, тож і в даному окресі безробітні. Так, як раніше, в принципі, було все так рівно, так і до прав порівняно і до прав польських жінок. A więc z jednej strony musi być organizacja finansowa, która ma pieniądze, a co prawda nie jesteśmy jeszcze krajem tak bogatym jak nasi partnerzy w starej Unii Europejskiej. Musi być do tego jeszcze instytucja doradcza, która pomoże stworzyć biznesplan i z tego musi powstać konkretny program, z którego wynika, że powstaje chociażby zakład fryzjerski, kosmetyczny, krawiecki. W Polsce pewne funkcje usługowe praktycznie już zanikły. Krawcowych jest bardzo mało, kolejka do oczekiwania jest bardzo duża. Ze świecą szukać nawet moja żona narzeka, że musi naprawdę wiele zjeździć, żeby jakąś krawcową kreatywną znaleźć. Зараз можна сказати, відкриваються цікаві перспективи перед нашими українськими жінками. Хочемо зазначити, що інституція і ставлення не є таким якимось фінансовим банком, зосередження, який тільки надає гроші. Перш за все важливий проєкт, ціль, мета, саме такий реальний проєкт. І проєкт може бути зв'язаний з дуже потрібними наразі послугами. Це послуги і кравецькі, це послуги з старої краси, чи якісь парука, чи якісь, можливо, манікюрні послуги, масажист. Ці всі професії зараз дуже затребовані, і їх є дефіцит зараз на ринку польського. Oczywiście, nie wchodząc bardzo w szczegóły, ale ogólnie trzeba powiedzieć, że to wymaga zasilania właśnie finansowego. Z naszych założeń wynika, że 90% tych środków nie byłoby dostępnych dla beneficjentów tego programu w sensie gotówkowym. 90% dostępu do tych kosztów nie można składać, że one od razu wydające, tak? Zawsze muszę tutaj jakiś projekt napisany prawidłowo. I ten projekt, zwyczajnie, dopomagają składać same w tym rozszerzeniu. Wsiadka dopomogą, co mu plan nie daje. Byłyby środki na zapłacenie faktury na zakup urządzeń, technikaliów, na wynajęcie lokalu. Oczywiście tu od razu się pojawia problem z ZUS-em, bo musi być równość konkurencji, ale chociażby półroczne zwolnienie z ZUS-u na pewnych zasadach, kiedy ta działalność osiąga pewne zyski, parametry, jest słuszna z punktu widzenia państwa. A jakie są możliwości same dopomogi praktycznej? Окрім фінансової допомоги, це допомоги, наприклад, винайняттю приміщення. Це, наприклад, допомога на закуп необхідного обладнання. Так, чи то масажний кабінет, чи, наприклад, кабінет краси. Тільки може, звичайно, треба слідкувати, що може бути якась дилема з ЗУСом. Завжди мусить бути, буде масивніше бути якась конкуренція. Від конкуренції ми нікуди не можемо. A więc mamy do czynienia z ogromną sferą usług, bo przecież jeśli jedna kobieta będzie pracowała, to inna może stworzyć mini przedszkole i zająć się wspólnie dziećmi z Ukrainy, tak? I jeszcze chcemy zwrócić uwagę, że oprócz takiej sfery usługowej, można jeszcze
звернути свою увагу на сферу опіки над дітьми, так, зайнятися дітьми, дітьми з України. Це може бути різні речі, це може бути якийсь саме приватний садочок, неприватний садочок, це може бути допомога в навчанні мови, тому що зараз мови дуже популярні в Польщі. Вчителі з англійської мови, німецької, іноземні мови теж дуже затравлені. A więc taki program o charakterze, bym powiedział, lokalnym, regionalnym, wykorzystującym chociażby środki te wojewódzkie, takie czapy wojewódzkie, to się tak fajnie nazywa, regionalne programy operacyjne, powinny być dla Państwa dostępne, ale o to też trzeba zabiegać. Trzeba samemu się organizować. Ja trochę się dziwię, bo ze względu na to, że szukamy możliwości komunikacji ze stroną ukraińską, między innymi z tego powodu powstało to forum, czy też inkubator przedsiębiorczości, żeby Państwa zachęcić do współpracy, żeby to jakoś zorganizować. Samo się nic nie zrobi. Żeby nie uprawiać populizmu, a mieć takie pragmatyczne programy, no trzeba też tą stronę ukraińską, mówiąc trochę tak, bym powiedział, dosadnie pobudzić do działania. Звичайно, ми всі теж за це боремося, так, і зі сторони Стоваришення, і зі сторони уряду польського. Саме з цієї позиції постав та інкубатор бізнесовий, щоб сприяти цим нашим намаганням реалізації на терені Польщі. Bardzo dziękuję. Tutaj jeszcze dopytam, drogie panie, więc jakie są te możliwości pozyskania pracy tu w Polsce? Czy ten rynek pracy jest przyjazny dla kobiet z Ukrainy? Wskażę wam taką sytuację. Ja wyjechałam tak samo після війни do Polski. Дуже багато у нас зі знайомими людьми, які загалом не розмовляють польською мовою, але наші польські колеги, дуже дякую їм за те, що вони так допомагають нам знайти роботу, допомагають з мовою. Зараз знайти роботу можливо. Можна вивчити декілька фраз навіть на польській мові, таких стандартних, як «Дінь добрий», «Запрошую сердечне», або «Називам ще й сказати своє ім'я». І цього вистачає. Наші польські колеги завжди раді прийняти нас. Головне знати на якомусь такому мінімальному хоча б рівні. Або можна загалом не знати, бо можна комунікувати так само, як і на англійській. А так, як тут зараз дуже багато людей з України, то можна говорити і спокійно українською мовою, вас тут всі зрозуміють. Ще передам до ще одної нашої колеги, щоб вона також розказала зі своєї сторони. Я можу ще трошки так повернутися до тієї теми, як змінився взагалі ринок праці. Я скажу вам так, що в мене просто болить серце, тому що моя мама є в віці, в середньому так само, як тут ваші жінки сидять в залі. І дуже шкода, коли людина має дві вищі освіти, приїжджає, тому що ситуація її змусила з власної волі. І тут просто наші українки прибирають, готують і так далі. Моя ціль, як для такої молодої українки, зробити все, щоб ті люди, які вони є експертами в своїй справі, але просто не в цій країні, тому що мають або якісь бар'єрні перешкоди, мовні, або ще якісь інші обставини. Тому, ну, звичайно, як Каріна казала, що мова зараз не обов'язкова, і ми дуже горді з того, що зараз поляки вчать українську, і певне кожен вже вміє привітатися українською. Тому все-таки мова, якщо ми говоримо зараз про таких про працю на вищих таких рівнях, то звичайно треба володіти принаймні трохи польською. Якщо хтось знає англійську, то вже є на дуже гарній виграшній позиції, тому що англійська є дуже ходовою такою мовою, тому вам буде легше знайти працю. Але можна, ну і на жаль, якщо ми приїжджаємо, наприклад, моя мама не приїхала, і вона зараз сидить вдома в Україні, тому що вона каже, що слухай, ну я тут ніхто, я мови не знаю, мій диплом тут не кваліфікується, те, що я 25 років маю стажу там у фірмі, або ще десь тут, на це ніхто не звертає уваги. Тому, ну, варто, якщо навіть вже так є, то починати все-таки з таких праць, звичайних, натуральних, а потім вже воно само собою. По-перше, ви зможете вивчити мову трохи, а якщо вже з мовою, то вже далі зможете на рівні з поляками конкурувати. Так само, наприклад, як ми робимо зараз з Каріною, що зараз навіть іноді розмовляємо польською, то ніхто не може сказати, що ми українці. І ми з цього дуже гордимося і робимо все для того, щоб поляки зрозуміли, що українці – це не народ, який приїжджає тут прибирати, бо я дуже багато разів це чула, а наприклад,
Варшаві. Мій університет в Палаці культури і науки. Я українка, я очолила студентське самоврядування університету. Каріна так само, вона керує організацією студентську, від її поляк. І ми хочемо сказати, що українці – це не ті, хто тут прибирають і кажуть, що от чого ви приїхали сюди. А це люди справді, які є кваліфіковані і які хочуть працювати. І вони не тут до того, що їм дуже солодко живеться в Україні, через те, що вони приїхали шукати щось краще. Я теж хотіла б сказати деякі слова. Знаєте, я теж, наприклад, працюю наразі так, з дітьми з України, вчу мову і не тільки мови дітей, а й дорослих. І це я починала робити ще в Україні. Дуже вражена тим, наскільки діти, я маю вже сьогодні на списку 20 дітей польських, які прийшли самі до класу і кажуть, ми хочемо навчатись вивчати українську мову. Таким захопленням і наставою вони вчать цю українську, ми маємо повчитися в них, в польському народу, от з цього. Вчора їх до машині дивлюся, колега поляк каже, вибачте, я вони зараз урок онлайн китайської. Йому, прошу, йому вже 50 років, але він вчиться. Тому дуже хотіла ще сказати таку річ. Аліночка дуже гарно сказала, Валеріна дуже сказала гарно ось ту важливу тезу. Так, українка не є шумпачкою, вона не є прибиральницею. Давайте нести цю українську культуру і повагу до нашої мови. Вчимо польську, але не забуваємо українську. І це, в принципі, буде знаком поваги нас в суспільстві, в європейському суспільстві. І буде тільки діяти на краще. Чому мову польську, але не забуваємо українську, бо наша самоідентифікація саме на цьому залежить. Бардзо дякую. Ну, пікне, пікне, щось зрозуміло, Це перший приклад, що там справді переймають нас і зробили все, що перейняли досить добре. Добре, перегляд, бо бардзо ладні пані змотивували всіх, поділися о тим, так направду. Co jest najważniejsze. Teraz zapytam tutaj pana Karola. Mamy takie zmotywowane i chcące podjąć pracę kobiety z Ukrainy. W jaki sposób przedsiębiorcy i stowarzyszenia powinni podjąć takie wyzwanie i jak je wspierać w tym, żeby dać im szansę? Szanowni Państwo, taka ogólna uwaga, ostatnio były na prezentacji jednego z banków, okazuje się, że średni wiek mężczyzny w Polsce, średni żyjącego, to 42 lata, to jest wiek zaawansowany. A więc kobiety są młodsze, a jak ostatnio mieliśmy spotkanie odnośnie języka angielskiego z paniami z Ukrainy, no to ten wiek rzeczywiście zasadniczo poszedł w dół. Chodzi o to, że nawet dla banków, jeśli ta inflacja za kilkanaście miesięcy, mam nadzieję, spadnie, będziecie lepszymi klientami niż mężczyźni, a więc to też jest istotne. W Polsce, chociażby ostatnie takie dane, parametry nie kłamią, zamarł wzrost produkcji przemysłowej to 15%. On z różnych czynników wynika, ale to daje szansę i nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mieć jedno, dwuprocentowy, ale wzrost gospodarczy, spowolnienie, a nie recesję. Siłą rzeczy odbije się to na rynku pracy. On nie straci swojej aktywności, nadal ludzie będą potrzebni. I nawet ja dzisiaj widzę po swoich kolegach, że absolutnie nawet do Warszawskiej Izby Gospodarczej zwracają się ciekawe propozycje. Oczywiście to nie na takiej zasadzie, że nic nie umiem i mam szansę na zatrudnienie. A więc cała ta sfera aktywności jest potrzebna, żeby szybko dać szansę na kursy, na językowe, na uzupełnienie jakichś podstawowych, chociażby manualnych możliwości czynnościowych. Ta praca w Polsce nadal jest. Ona na pewno nie jest tak satysfakcjonująca, jakbyśmy wszyscy chcieli. Bo i koszty wzrastają. Jest, nawet bym zaryzykował na tym etapie jeszcze, jeśli nie głód, to wielka bojaźń u pracodawców, żeby nie stracić pracowników. Bo w ciągu ostatnich kilkunastu lat mieliśmy, i to wielu firmach, oto taką sytuację, że były zlecenia, ale trzeba było z nich rezygnować, ponieważ nie było kim tych zleceń obsługiwać. W związku z tym to nie tylko wielkie aglomeracje, ale również i nawet i w mniejszych miastach, może szczególnie tam, gdzie powstały zakłady pracy, jest taka potrzeba, żeby podejmować aktywność.
No, najlepszym wyjściem to szukać po internecie i naprawdę jest mnóstwo ofert pracy. Dajmy szansę na tłumaczenie, tak. Хочеш не дивлячись на те, що інфляція все-таки в промисловій продукції, в промисловій бранжі в Польщі 15% вже впала, то маємо надію, що в наступному році цей процент буде вже не такий високий. І зацікавленість на першому місці, звичайно, в фабриках, заводах, які продукують так, ці шрядки жирності, тобто продукти харчування. Особливо зацікавленість є в кадрах, в трудових ресурсах в більш-менших містах. Так? Наприклад, як не тільки Варшава, а й в менших містечках. Там є досить цікаві пропозиції. Як можна, наприклад, практично шукати? Ну, дуже слушне зауваження в інтернеті. Я пишу просто свою професію, наприклад, кондитер, наприклад, кухар. Пишу в інтернеті і пишу там місто. А одразу викинеться якісь сайти, лінки, вони є популярні. Ми після розмови, після дискусійної панелі можемо підказати, хто хоче, де краще шукати, на яких порталах. І можна бачити багато пропозицій. Takie jasne rady, które mogą tutaj wesprzeć naszych dzisiejszych słuchaczy. Czy jak idę szukać? Konkretnie pytanie. No, najlepszym przykładem jest tutaj Halina, która ze swoimi koleżankami i kolegami zorganizowała na targi około 150 miejsc pracy. Ludzie pracują przez 3 dni, zarabiają średnie pieniądze, może to nie są właśnie wygórowane, ale mimo wszystko właśnie ta normalna aktywność powoduje, że w pewnym momencie następuje ten styk, korelacja potrzeb z jednej i z drugiej strony. Sprawa proponuje pani Elina, ja teraz posłucham jej doświad, jak ona ten se robi. Ну, перш за все, таким прикладом, який ми сьогодні організовуємо тут, тому що ці тарги – це такі польсько-хінські виставки, так кажучи, українською. Наприклад, ми затрудили 100 студентів, яким зараз ми платимо гроші за те, що вони представляють тут китайські компанії. Тому більшість теж з них є українцями, тому якщо хтось по нашому панелю буде мати бажання все, власне, пройтися по цих всіх стоїсках, може відбути зустрічі, порозмовляти з нашими представниками, теж безпосередньо поєднатися з представниками з Китаю, тому що нашим українським тут колегам дуже на цьому залежить, тому якщо ви хочете якось в якійсь мірі допомогти, то можете відвідати якнайбільше зустрічі, зробити спіткання і так. В такий спосіб можна також приєднатися до цього. А ще інакше, я так можу з такого досвіду студентського показу скажу, тому що більше працює в такій сфері. Організуємо різні проєкти студентські, на які також запрошуємо студентів, які допомагають нам організовувати це все, допомагають в різних планах, чи дозбирати людей, чи допрацювати на різних таких посадах. Тому все можливо, і ми, як Калінка зараз більше розкаже, тому що вона працює так, як нормально, бо мені всі кажуть, що ти нормальна. Я кажу, так, я знаю, що я нормальна. Тому, ну, ідеальним прикладом, наприклад, і так. 100 людей, 100 студентів, теж українці, не всі, але теж поляки, але, ну, це тільки так, так, якщо бачимо зараз, що відбувається. Мають роботу, мають гроші і вже легше батькам, тому що не тільки в мене, але в більшості з них батьки не працюють, тому що ситуація не дозволяє цього, тому можна якось все-таки це тут витримати. Скажу вам свою особисту історію. Я 18 років приїхала після війни без грошей, батьки втратили роботу, а проживати треба, за навчання платити треба і якось крутитися так само треба. Я звернулася до дуже простого сайту, як в нас в Україні це Work.ua, в Польщі це Праця.pl. Почала висилати просто всім своє резюме, кому тільки можна було і не можна. Я пішла працювати як адміністратор в салоні. І як можна знайти роботу без знання польської мови? Я найняла на роботу, допомогла власниці салону знайти 5 дівчат, щоб вони робили манікюр і робили зачіски так само, без знання польської мови. Вони писали просто до мене в директ, безпосередньо до цього салону. Я бачила ці повідомлення і допомагала з перекладом.
Тому якщо ви в якихось таких сферах, можете просто писати напряму до тих чи інших фірм. Писати можете українську мову так само. Я впевнена, вам дадуть відповідь і допоможуть знайти роботу. Свого досвідчення, наскільки я спілкуюся багато з людьми з України, можу сказати так, треба не боятися і відстоювати себе. Наприклад, така ситуація, гарна пані, вона була масажистом, так, Україна масажистом, і приїхала сюди, опинилась так само в такій важкій ситуації, що далі, що робити, завжди думки повстали, ну, буду, можете, диплом нострифікувати, відкривати свій кабінет. Це, звичайно, дорого, незрозуміло, мову не знаю. Вихідом ситуації було слідуюче. Ви знаєте, польські інститути і польські підприємництва, взагалі польські фірми. Якщо ви хочете працювати, хочете щось запропонувати, завжди вам підуть наперед. Давайте будемо шукати. Та гарна пані знайшла реабілітаційний центр, її запросили на 4-місячні курси, оплатили курси вивчення польської мови, тільки було бажання. І зараз вона вчиться працювати саме з цими можливостями, техніками, які пропонує польська сторона, і буде теж доводити своє, і планує в майбутньому вже знання мови, щось започаткувати своє. Тобто це не проблема, треба просто шукати. І дійсно є люди, які хочуть допомогти і можуть допомогти. Навіть в тому моменті ще допомогти на початку, на стартапі, фінансово, матеріально, тільки працюй. Bardzo dziękuję. To tak już ostatnie zdanie, taka trochę wisienka na torcie. Zmotywujcie może, szanowni państwo, kobiety do tego, aby podjęły to wyzwanie, aby uwierzyły w swoje możliwości i po prostu weszły na ten rynek pracy. Zacznę od przedsiębiorców. Proszę po kolei, będę wdzięczna. No cóż, są to niezwykle, bym powiedział, emocjonujące czasy. Dramatyczne, ale akurat wyzwanie się z takiej organizacji, w której królowało takie powiedzenie, że w ciężkich czasach kształtują się twarde charaktery. No i optymizmu, energii życzyć sobie i tej kooperacji, bo naprawdę stworzyliśmy, i to mówię absolutnie z pewnym przekonaniem, pewną symbiozę międzynarodową między dwoma narodami. I umiejmy też z tego wyciągnąć, chociażby w stosunku do wniosków do Unii Europejskiej, konkretne sukcesy. Czyli starajmy się zdobyć środki na to, aby w tej części Europy życie przebiegało w sposób spokojny, cywilizowany i pokojowy. Zaznaczmy, że wszyscy starajmy się i urząd Polski, i urząd Ukrainy, разом співпрацювали і, звичайно, досягли якогось успіху. Для цього робиться все, будь ласка, тільки будьте активні і майте бажання. Я просто все повторю те, що вже раніше казала, що українки і українці – це не прибиральниці, це не ті люди, які тут роблять чорну роботу. Єднаємося. Будьмо всі разом думні, як то кажуть по польську, будьмо історії, не знаю, українською перекласти. Дума – це гордість. Так, будьмо гордні. Слово «гордів» і воно означає не думку, а саме гордість. Так, коли я кажу, я їздим думна, значить я горда, їздим думна з чим. Будьмо горді з того, що українці. І ми, як студенти, на своєму етапі завжди сміливо і відверто кажемо, я українка, і я цього ніколи не боялася, і завжди з цього тільки була горда. Так само кожен з вас має бути впевнений, що українці тут в Польщі – це так само громадяни, це так само люди, які також працювати хочуть і будуть працювати. І найчастіше, не знаю, як тут досвід Каріни, але з українці працює найкраще. Прибирають теж найкраще, роблять нігті теж найкраще. Нігті робимо, проби робимо, всі робимо українці, тому що ми знаємо, як працюють наші люди. Поляки теж супер, але на них, ну, розуміємо, так, як це відбувається. Тому
єднайтеся, разом творіть якісь угрупування, шукайте разом роботу, один одного підтримуйте. І тільки в такий спосіб ми справді можемо показати, що ми теж варті і нас теж варто слухати. І якщо українці щось роблять, то вони роблять це стовпом. Тому можна, можна. Я так дивлюсь тут на кожного з вас і бачу в кожному з вас свою маму або свого батька. Тому я знаю, що всіх вас є теж сім'ї, вам є для кого працювати. Так само, як, наприклад, я. Я тепер стараюся зробити все, щоб моя мама відчувала себе комфортно в тому місці, в якому вона є, тому що обставини життєві не дозволяють їй зараз поки виїхати. Батька теж немає, тому що батько в мене помер. І тому, як ви зараз, і розумію, що в кожного з вас такі самі є ситуації, так? Але треба триматися, треба крутитися, у вас є для кого це робити, так само, як мені кажуть мама, що в мене є для кого жити, я знаю, що у вас є так само. Тому навіть якщо ми тут, робімо все для того, щоб просто жити. І жити не дуже гарно мені. Сказала моя колега раніше, що дійсно так, як виконуємо роботу якісно ми, не виконує ніхто. Тому що я коли йду кудись, я чую, ми підемо тільки до українців, тому що вони виконують свою роботу якісно. Тому працюйте і не здавайтеся. Я трошки теж додам важливої річ до шановних пань. Все-таки закликаю, так, ми українці, але ми шануємо край, який нас гостинно прийняв, ми шануємо Польщу. Дуже доцільно буде і приємно вчити мову, і вчити і історію Польщі, і вчити її культуру, дізнатися польські традиції. Це дуже вам буде великим плюсом в розмові з вашим майбутнім роботодавцем. Коли поляк чує від вас, що, о, знаєте ту традицію, традиція Великана, традиція Вігілійна, ви знаєте когось з письменників, ви знаєте якісь історичні факти, це одразу до вас відкриває серця. Я хочу вам сказати, культура Польщі, традиції, історії, вона насправді дуже чудова. Тому вчіть, мова – це завжди комунікація, це завжди вам якийсь шанс. Добре бути в гроні українському серед усіх нас, але ви йдете в світ, тому мова – це теж комунікація. Я шаную українську, я є українкою, але я дуже шаную край, де я зараз живу і хочу бути корисною для Польщі і одночасно для своєї вітчизни. Моїм помислом це є справді такою європейською засадою, за яку ми боремось, європейська засада, де я не дискриміную нікого, я себе поважаю і поважаю людей, які мене оточують. Шановні Państwo, я bardzo dziękuję prelegentom, bardzo dziękuję Państwu za tą obecność i wysłuchanie tych, myślę, że bardzo wartościowe wypowiedzi. Dziękuję i do zobaczenia na zewnątrz, bądź tu można dalej jakieś kuluarowe rozmowy toczyć. Dziękuję bardzo. Dziękuję Wam wszystkim serdecznie za przybycie. Dzień Ukraińcom, pozapraszamy Was na zustęć do nas do budów, do nas do wystawnych centrum. Якщо маєте можливість, вільну хвилинку, відбувайте зустрічі, спіткання, реєструйте, це нам дуже-дуже допоможе.